Святой Евангелия читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю: царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік і посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу оповів їм: царство небесне схоже на закваску, яку бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Усе це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, що збулося сказане пророком. Уста мої відкрию притчах, оповім тайні, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні Ісус Христос розказує про Царство Небесне, про Царство Боже. І Він порівнює, що все починається з маленького, як зерно гірчиці, воно дуже маленьке, як крупинка маку, але розростається велике дерево, як закваска, даєш трошки закваски, але ворушиться все тісто, виростає щось велике. Христос хоче сказати, що коли ми дозволимо тому зерну віри в нашому серці проростати, коли ми будемо опікуватися, то ми будемо мати великі плоди. Ми будемо мати плоди Святого Духа в нашому житті. І дуже є важливо розвивати у собі дар віри. Як маленька дитина, яка народжується, вона перебуває між батьками. Вона спочатку не говорить, вона спостерігає за татом, за мамою, хто приходить, вона слухає, вона дивиться, а потім промовляє перше слово. І перше слово зазвичай це є мама або тато, тому що вона відчуває їхню присутність, вона відчуває їхню любов, тому і промовляє це слово. Потім дитина промовляє інші слова, а потім вона вчиться ходити, вона стає, спотикається, падає, встає, йде далі. Батьки простягають руки, щоб дитина йшла, і дитина знає, що тато або мама спіймають, і вона робить свої кроки, бо дитина довіряє, бо дитина знає, що тато з мамою не зроблять боляче. Так само і в нашому духовному житті ми повинні слухати. Повинні слухати. Як ми повинні слухати? Слухати проповіді, реколекційні науки. Коли ми читаємо Слово Боже в голос, ми також себе слухаємо, ми також тоді беремо активну участь у народжуванні Слова у нашому житті, у зростанні віри. Сам апостол Павло каже, що віра народжується через слухання. І також, коли ми наповняємося Святим Духом, ми також тоді промовляємо. І кожне наше слово, яке промовлене з любов'ю, воно несе цю любов, воно несе Ісуса Христа, воно несе радість, воно несе мир, воно несе заспокоєння. Бо ми перебуваємо в присутності Божій, бо ми усвідомлюємо присутність Бога в нашому житті. Ми вчимося також довіряти, як маленька дитина падає, так само і в нашому житті ми падаємо, але ми знаємо, що Батько в нас вірить, що ми зможемо. І ми встаємо через святі тайну, сповіді, ми йдемо до причастя, йдемо далі, бо ми віримо, що Господь вірить у нас, що Він на нас чекає, що Він приготував для нас небесні оселі. На кожній літургії ми починаємо літургію «Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа». Бачимо, царство вже є присутнє тут на землі. І воно починається у кожного з нас всередині, у кожному серці. Коли воно починається? Коли ми знаємо, що є цар, коли ми йому підкоряємося, коли ми його любимо, коли ми його слухаємо, коли ми робимо
те, що він бажає, тобто виконуємо Божу волю. Коли ми живемо у державі, ми маємо також законодавство, ми маємо конституцію, ми маємо різні правила, і ми їх дотримуємося. Але дотримуватися ми можемо також у різний спосіб. Можна дотримуватися, щоб не попасти за грати, щоб щось інше хтось щось не сказав. А можна просто дотримуватися з вдячністю, що я маю можливість тут жити, що я маю можливість тут розвивати свої таланти, дари. Так само і в духовному житті ми маємо Божі заповіді, церковні заповіді. І також ми можемо їх дотримуватися або зі страху, щоб десь не були покарані, або просто з любов'ю до Бога. Господи, дякую, що Ти все сотворив. Твої заповіді – це є найцінніші дороговкази в моєму житті до щастя. Бо саме так. Бо коли ми будемо виконувати з любов'ю, ми будемо щасливими. Бо що найголовніше в житті – це є любов, про що говорить Іван Богослов. І святий Августин сказав такі слова також – люби і роби, що хочеш. Воно дивно ніби звучить, правда? Любити і робити, що хочеш. Але коли ми живемо з Богом, коли ми любимо Господа, то ми зла ніколи не зробимо. Отож, шукаємо Царства Божого, яке розпочинається в нашому серці, яке розпочинається з зустрічі з Ісусом, яке розпочинається через покаяння. Зростаємо у вірі, щоб ці небесні оселі дочекалися на нас, і що ми в них оселилися з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!